что-то есть. Все робимо дисципліновано, толерантно. Ожидаем ворота, пока полностью не откроются. Один проходите. Проходите. Давайте все вместе идти, сейчас вам все покажем. Раніше, до 2014 року, тут був вільний доступ, де люди могли відпочити, селяни з Переясла, з міста Києва, з Баришівки. А з 2011 року тут просто виріс забор і нікого ніхто не допускав. Дайте не пойду. Бассейн вашему вниманию. Здесь есть еще один. Это тоже гостевой домик. Вон, очевидно, основной дом. Да, мы завтра уже шутку. Надо. Может, в таком такие вот сияны? Пошут янок. Ой, спенсивуаль, да. Мисливський будиночок, блін. Это що? Это що таке, блін? Війна проти нас? Ми знайшли дозвіл на зброю, карабін мисливський. А також ми знайшли інструкцію по використанню снайперської гвинтівки. Это 9 мм пистолетный патрон. Такой же используется в автомате УЗИ, мы там видели. Вот это пистолетные патроны с цельнометаллической оболочкой. Это для дробовика. Размер дроби, да, 12 калибр. Как я понимаю, мягкая свинцовая пуля для пистолета. Да? Да. Ось ці дві сумки, повні бойовими набоями, ми знайшли у домівці пана Курченка. А ось це призначене для снайперської гвинтівки. Вона не читана. Вона не відкривалась ні разу. А їм стоїло би її прочитати. Вона дуже новенька. Що-то красиво, правда? О, от це, ребята, ми заберемо. Ми це не залишимо. І ця ікона буде зараз забрана у Михайлівський собор. Сигары. Опа! Пацаны, это трофей. Можешь это своим объяснить, чтобы они не забрали. Значить, на сьогоднішній день, по офіційних даних, що є договір оренди на 12 гектарів, згідно рішення Київської облдержадміністрації. Це офіційно, а фактично? А фактично десь зайнято гектарів 25-27.